Мы, конечно, обязаны попытаться испортить Путину праздник. Це російська опозиційна цариця Юлія Навальна оголосила акцію спротиву російським так званим виборам у 26-му році. Я закликаю вас приєднатися до кампанії проти партії Путіна. Ми маємо рік, щоб розповісти всім, до кого ми зможемо дотягнутися, як їх обманює єдина Росія. Давайте розберемо цю заяву детальніше. Навальна не закликає російську армію до капітуляції чи хоча б до походу на Москву. Ну, як це робив інший, майже опозиційний російський діяч. Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Навальна не закликає Захід до посилення підтримки України, щоб, знаєте, швидше перемогти Росію Путіна. Навальна також не закликає росіян навіть до протестів проти Путіна. Зате прямо каже, йдіть на вибори, бо це, мовляв, останній легальний спосіб протесту. А згідно її плану, до дня виборів якісь невідомі свідомі росіяни мають пояснювати іншим, як же погано керує партія «Єдина Росія». Юля, ну о чем ты говоришь? Ну какие выборы? Ну так, бо 25 років вам на це не вистачило. У своих знакомых, кто за Путина, поспрашивайте, как им Единая Россия. І тут, до речі, момент для заздрості, адже виглядає, що і в серці Навальної, та в серці її команди є якась дитяча наївність. Бо вони, як малі діти, вірять, що ця акція відкриє очі нещасним, обманутим росіянам. І отряди Путіна після цих розмов раптом стануть отрядами Навальної. Вы хотите помогать Путину? Я нет. Добре, давайте подивимося на це ще з раціонального погляду. Може, Навальна переживає за безпеку, тому не закликає валити режим. Але ні, вона сидить в Європі, отримує різні нагороди і виступає на великих поважних подіях. We'll see when I go to Russia, then we'll see what political situation is, but I want to change a lot in Russia. То, може, немає грошей для діяльності? Та ні, свою публічність вона конвертує у гроші. Вона сама офіційно визнає, що їхній щомісячний дохід від пожертв – це 320 тисяч євро. А загалом щомісячний бюджет витрат – це 600 тисяч євро. Підкреслюю, щомісячних. Тобто людина, котра успадкувала від чоловіка славу, організацію та вплив, може боротися дуже гучно. А що ж ми бачимо в реальності? А в реальності бачимо, що від чоловіка вона успадкувала і неоднозначні, з українського погляду, політичні переконання. І якщо хтось забув, я коротко нагадаю. Наприклад, у 2008-му Олексій Навальний підтримував агресію Росії проти Грузії, а в 2014-му видавав відомі цитати про Крим та канапки. Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать? Ще за рік Навальний закликав не давати Україні зброю. І його, до речі, не обурював сам факт російського вторгнення. Йому не подобалося лише те, що росіяни роблять це необережно. Ще трохи про його кар'єру, щоб не вдаватися в багато деталей, запрошую подивитися у цьому моєму старому відео. На фініші своєї кар'єри Навальний чомусь вирішив, що це дуже класна ідея – повернутися із-за кордону в Росію, де править режим, який його напередодні отруїв. Все будет абсолютно прекрасно. Я сегодня очень счастлив. На цьому історія самого Олексія Навального безславно закінчилася. Та бренд Навальний продовжив жити. Я буду продолжать дело Алексея Навального. Російська опозиція, яка звикла зручно бороти кремлівський режим, сидячи десь в затінку Женевського озера, звісно, ніколи б не відмовилася від такого подарунку. Адже це можливість збирати гроші на теоретичне протистояння режиму і дружити із західними політиками. Це зовсім маленьке інформаційне повідомлення, бо, як казав колись американський політик Берні Сандерс, I once again ask for your support. Можливо, ви не знали, якщо ви підтримуєте цей YouTube канал на Патреоні чи Монобазі, то ви отримуєте ранній доступ до нових відео. Ну, а ваша підтримка допомагає збільшувати кількість відео, які виходять на цьому каналі, і трохи зменшувати мої витрати на них. Я за це вдячний усім, хто зараз це робить. До речі, може, якщо у вас є така змога і приєднатися до спільноти на Монобазі чи Патреоні, то всі дані є в описі під цим відео. Почитайте, воно ж вам сподобається, і підтримайте цей канал. Все, я відходжу, повертаємось до відео. До смерті чоловіка Юлія Навальна нічим особливо не запам'яталася. Вона створила собі образ такої мовчазної, серйозної, сильної жінки, яка виконує роль надійного тилу для свого чоловіка.
Ну, звичайно, безініціативна російська жінка. І на цей образ купились навіть досвідчені російські опозиціонери та повірили, що Навальна може значно більше, ніж загадково мовчати. Якщо з Олексієм Навальним у в'язниці станеться щось невиправне, то Сонцю стане геть зле. Бо тоді на перший план вийде Юлія Навальна. А це капець Сонцю, зовсім капець. Юлія Навальна про любов. І якщо що, просто збере собі весь електорат ніби з куща. Ну і здається, час настав. Після загибелі чоловіка якраз найкращий момент – оце брати все в свої руки, зривати голоси з куща і перемагати Путіна. И чтобы мы показали, что есть другая Россия, не путинская, непокорная, не сдающаяся. Але сюжет пішов трохи в інший бік. Зовсім незабаром після смерті чоловіка Навальна закликала приходити людей на дільниці під час виборів російського диктатора у 24-му році. Мовляв, це політичний заповіт Алєксєя. Типу, прийдіть всі одночасно і зробіть з цього флешмоб. У них країна вже скотилася до рівня бензоколонки, а їм флешмоби в голові. Розумієте цей задум? Бо я не розумію. Все, що тут вийшло, це Навальна люб'язно допомогла російському телебаченню створити сюжети, що на дільницях повно людей, і в Росії квітне якась демократія. Є два можливі пояснення такій поведінці. Перше, Навальна не має жодних реальних політичних амбіцій та говорить просто що завгодно, лише щоб нагадати про себе і підтримати таким чином грошовий потік. Другий варіант – амбіції є, але вона настільки обмежена та безталанна політикиня, що генерує лише крінж. І це більше схоже на правду, що Навальна вже готує підґрунтя, щоб не відповідати за жодні російські злочини, якщо їй якимось магічним чином дістанеться влада в Росії. Адже, на думку Навальної, світ має взагалі повністю зняти провину і відповідальність за війну з росіян. Про це її стаття в The Economist. Інше питання, чому в неї взагалі виходить стаття в якомусь виданні. Щоб ви це все не читали, я вам скажу, що головна думка – це, бачите, не варто демонізувати всіх бідненьких росіян через війну. Адже крім Путіна, як вона пише, взагалі ніхто ні в чому не винен і ні за що не відповідає. От така безталанна країна. Єдиний Путін все робить, а ніхто ні за що не відповідає. Навіть не знаю, що їм порадити. От біда же ж. Путін грає не за правилами. Не знаю, може спитайте порад в сирійців. От в них теж диктатор був. Може вони якийсь вам гарний флешмоб підкажуть? Заходу потрібна демократична, вільна Росія, яка буде партнером і союзником. І ніщо не заважає вже зараз цілеспрямовано працювати на те, щоб прийти до цієї мети. Та ні, насправді західному світу потрібно, щоб росіяни тихенько в себе сиділи і не мали грошей на дрони, ракети, ядерну зброю, бо останні рублі віддали китайцям за миску рису. Російський народ не жертва, а співучасник. Перекладати всю вину на одного Путіна – це просто нівелювати поняття відповідальності як таке. І навіть якщо росіяни не визнають свою відповідальність, то агресія в Росії нікуди не зникне. Просто вже не з Путіним, а з кимось іншим. Може і з тою ж Навальною. Чому ні? Адже Путін не є причиною, чому Росія стала терористичною державою. Він лише продукт цієї держави. Навальна ж намагається зробити з росіян жертв несправедливої російської влади. Вона каже, що в жодному разі росіян не треба засуджувати, якось карати чи обмежувати. Ні, навпаки, їм, бачите, треба допомагати. І цю тезу, якщо ви пригадаєте, просувають і інші російські ліберали. Наприклад, не накладати санкції на Росію, тому що від цього страждають, бачите, прості люди. Не треба підтримувати тих, хто розповсюджує ненависть до всіх росіян, бо це лише грає на руку Путіну і допомагає деморалізувати тих росіян, хто готовий протистояти йому. А де чи коли оці недеморалізовані росіяни готові чинити опір? Довго ще чекати? Юлія Навальна вважає, що населення країни, яка розпочала найкривавішу за останні 80 років війну в Європі, взагалі не має відчувати жодного дискомфорту. Вона набралася навіть наглості написати листа керівництву Європейського Союзу, де вимагає не вводити загальних заборон на видачу віз росіянам. Бо ж, як відомо, без хрусту французької булки росіяни не можуть жити.
Ну і протистояти диктатору. Також Навальна не підтримує ідею відключати всіх росіян від захисних сервісів і банківської системи в тому числі. Мовляв, все це тільки ще більше озлоблює населення і зміцнює шовінізм. Але куди ж більше, хочеться запитати Юлію Навальною? На форумі у Варшаві в вересні 25-го Навальна виступала так само відбито, як і у своєму виборчому ролику. І взагалі питання, чого вона виступала на форумі в Варшаві? Coś вам в голові покринчилось, дrodzy поляці? Спочатку Навальна каже, що не можна казати, що більшість росіян за Путіна. You say about majority which supports Putin. Actually, nobody knows how we can count these figures. Але тут же видає, що його підтримують, більше 50%. I hope everybody in this hall understands when president got 85% in presidential elections. That's not true. Of course, it's not true. Probably some people, not some, probably more than 50% support, but it's not, about 85%. Руська жінка, прийом! Більше 50% – що це таке, як не більшість? Але далі Навальна ще більше заплутується у своїх тезах. Other things they no, I don't support any economic sanctions. I don't think they work against all the Russia because I think that Putin is using these sanctions for propaganda reasons, coming to people and explaining them that all the world is against them and it just unites Russian. Варто відзначити, що цю тезу обожнює кремлівська пропаганда, адже вони досі продовжують казати, що західні санкції ніяк і ні на що не впливають. Це як вони люблять повторювати, що їм цей нафтопереробний завод не був зовсім потрібен. Тобто Навальна фактично повторює те саме, що Путін та його оточення. І тут же заперечує сама собі. Каже, що санкції об'єднують росіян, в тому числі навколо Путіна, і відштовхують від Заходу. There are a lot of such people like ministers and so on who are helping, and of course Putin's friends, oligarchs and so on, who are helping to keep the economy, to keep a lot of things around Putin going on. And of course all these people are responsible. То я не розумію, то за санкції не працюють, чи все-таки відштовхують, чи об'єднують, чи що вони роблять? Визначіться, будь ласка, Юлія. І так вимальовується повна суперечностей логіка Юлії Навальної. Бо, на її думку, винен Путін і олігархи, а всі інші росіяни – ні. І росіяни з одного боку бояться Путіна і не підтримують війну, а з іншого їх треба переконувати не бути за Путіна, в тому числі завдяки зняттю санкцій. Інакше вони підтримують Путіна, хоча вони і так вже його підтримують. Логічна логіка. Юлія Навальна умисно не говорить про найважливіше. Як бути з мільйонами тих росіян, хто вже точно підтримує Путіна, воює в Україні, працює на оборонних підприємствах і сіє ворожнечу проти українців. Then more pressure, then more restrictions, then more people are trying to reach independent information, and probably it's a good sign. До речі, про майбутню Росію. Зі слів Навальної, можна зробити висновок, що єдина проблема в Росії зараз – це Путін на посаді президента. Ідею будь-яких інших змін в державному чи політичному устрої Навальна взагалі рішуче відкидає. Взяти хоча б тему деколонізації. Треба нібито розділити нашу надто велику країну на пару десятків маленьких та безпечних держав. Щоправда, пояснити, чому люди зі спільним бекграундом та культурним контекстом мають бути штучно розділені, деколонізатори не можуть. І як це взагалі має статися, не повідомляють. Всім відомо, що Росія, як імперія, поглинула десятки народів і нікого не відпускає. А якщо хтось, як чеченці, захоче жити окремо, то проти них починають геноцидальну війну. Але Навальна робить вигляд, що не розуміє, чому це проблема. Вона вважає Росію єдиною великою країною, яку хочуть штучно розділити якісь злісні деколонізатори. Тут ми можемо лише здогадуватись, якою була б позиція Навальної щодо тимчасово окупованих українських земель, якби раптом вона зараз стала на чолі Російської Федерації. Суто вгадуємо, навіть не знаю, що припустити. Найбільша проблема з Навальною, що вона себе вже вважає російською царицею і лише чекає моменту, коли не стане Путіна і можна буде самій правити. Але Навальна нічого не каже про те, як перемогти путінську Росію у війні. І тим паче про те, що вона сама буде робити задля цієї перемоги. I absolutely assure that Russia should be a normal democratic country, and I will do my best to bring Russia to European community to make a lot of democratic changes, and it's very important to do it. Як до цього майбутнього дійти? Навальна не відповідає.
Українці, мабуть, якось там самі розберуться, а так звані хороші і правильні росіяни просто почекають. При цьому постійно будуть нагадувати, що їх не можна всіх робити винними і відповідальними за війну. А в той час росіяни будуть продовжувати викидати гроші на вітер. От, наприклад, можна викинути 10 тисяч євро, щоб поставити лавку Навального в Гельсінкі. Без такого важливого об'єкту, мабуть, ніяк не перемогти режим Путіна. А я на це взагалі дивлюся не як на 10 тисяч євро, а як на FPV-дрони для українського війська. Історична іронія в тому, що російські так звані ліберали мають вже дуже хороший досвід викидання грошей на щось абсолютно непотрібне в цей момент. Наприклад, сам Олексій Навальний в 22-му році пропонував американцям, замість того, щоб витрачати гроші на джевеліни українцям, дати ці гроші на рекламу росіянам. Один постріл із Джавеліна коштує $230 000. За ці ж гроші ми отримаємо 200 мільйонів переглядів реклами різних форматів та забезпечимо не менше 300 тисяч переходів за посиланнями або не менше 8 мільйонів переглядів відео з правдою про те, що відбувається в Україні. Вся ця російська так звана ліберальна так звана опозиція існує лише для того, щоб світ забув про колективну відповідальність росіян. Російська так звана опозиція говорить про якесь після війни, але не роблять нічого, щоб війна швидше закінчилася. Російська опозиція не закликає до покаяння росіян. Вони вимагають знову прийняти росіян в сім'ю цивілізованих народів і ставитись до них як до жертв обставин. Але якщо росіяни не відповідають за цю війну, то хто тоді відповідає? Хто виконує накази Путіна? Хто бере до рук зброю і їде в Україну? Хто виробляє боєприпаси, дрони, сідає в винищувачі і натискає на кнопки пуску ракет? Це не абстрактний Путін збирає дрони на заводах. В тому ж місті зі смішною назвою Єлабуга на масовому виробництві шахедів, які летять по українським будинкам, школам, лікарням, працюють тисячі росіян. І це тільки одне з виробництв, хай і дуже велике. І таких прикладів дуже багато. Звісно, Юлії Навальній вони не цікаві. Потрібно пам'ятати, що Юлію Навальну, чи хто там стане наступною опозиційною царицею, цікавить лише власний добробут. І маємо про це постійно всім нагадувати. Поки кожен росіянин не визнає свою відповідальність, він залишатиметься імперцем та агресивним шовіністом. Незалежно від того, сидів він у Путіна в тюрмі чи ні. А я дякую всім, хто дивився це відео до цього моменту. Якщо воно вам справді сподобалося, підтримуйте, будь ласка, збір, який ви знайдете в описі. Так я буду бачити, що вам справді подобалося, а гроші, які ви закинете, будуть робити добру справу і допомагати більш ефективно, ніж хороші русські. Дякую вам всім за перегляд, будьте живі та здорові!